Великий спорт – це не тільки слава і перемоги. Спортсмени теж люди та їм властиво помилятись. Займаючись спортом в домашніх умовах, можна не тільки привести своє тіло у гарну форму, а й трішки змінити ремонт у квартирі. Якщо у вашому домі щось зруйнувалось, а ви не знаєте причини, просто спитайте у свого сина, чи не грав він у футбол. Іноді курйози трапляються ще до стартового свистка. Не вірите? Тоді спитайте про це канадського співака Марко Данеллі, з яким стався кумедний випадок під час виконання гімну. Курйози у спорті – нерідкісне явище, тому вже завтра ми разом із вами подивимось не менш цікавий топ.